Ладно, короче, розказуємо анекдот. Давай почнемо все спочатку. Да. Дуже смішний. Да. Можна сміятися зразу. Значить так. Значить так. Анекдот про рибалку. Отак прийшов мужик на рибалку. Так, справа удочки. Закинув спінги. Там. Сів собі, отак як ви практично сидите, отак. Думаю, фу, хоч закурю собі. Ви чого не курите? Та не хочу. Ладно, типу. Сів собі, закурив, і так собі думаю, фу, класна природа. І так чути десь там далеко. Іди нахер! Блін, мужик охерев все-таки, да. Тяху. Подивився вправо, от дивіться туди вправо. Потім подивився вліво. От подивіться вліво. А, от там Дністер, до речі. Сидить, думаю, а так далеко було. І проходить час і знов. Іди нахер! Блін, знов подивився туди далі. А так, ну подивіться туди далі. Чуєте там хтось говорить? І так, типа, а звук все ближче і ближче. І так, іди нахер, блін! А звук все ближче і ближче, а мені опять так дивиться туди. І дивиться, мужик вигрібає на лодці. І грибе столовими ложками. А той каже, слухай, мужик, та ти би ще би вілки взяв. Іди нахер! Я зрозуміла. Що ти зрозуміла? Може всі би це казали, вілки би взяв і всіх посилав. Ставимо лайк, да? Я намагаюся. Чекай. Да. Що, щось скаже мені? Так. На прощання. Все прощання. Класно. Природа, відпочинок. Так, да, класно, супер. Чуєш? І тілку підцепили, ні? Даш, ну що? Матюкати можна? Можна. Не бажано. Матюкатись можна? Зараз йду в сраку. Я йду в сраку, все. Дністер супер бомба. Класно, ставимо лайк. Вода частенька. Не забуваємо про що? Підписку, перегляди на відео і на канал. Коротше, все. Жодна рибка сьогодні не постраждала. Всі випущені. Всі рибки були випущені. Ну, було все озловлено дві штучки. Все. Лайк, бай. До зустрічі. Зате тілку сняли. Я тобі дам, дебіл!